30 серпня у місті Хуст відбувся спортивний захід «Хуст Health Marathon 2020». Бігуни практично з усієї України зібралися в центрі міста, аби довести, що в здоровому тілі – здоровий дух. Дійство організоване за сприяння народного депутата України Валерія Лунченка та депутата Закарпатської обласної ради Мирослава Білецького. Давно не було стартів офіційних, всі про це знають, тож ми залюбки сьогодні тут приймаємо участь у цьому прекрасному забігу. Тільки мега позитивні емоції, класний настрій. Не знаю на рахунок результату, я приїхала з нашим клубом «Шевшина Ран Клаб». Ось, власне, я попередньо казала, що у місті Львові, тож нас дуже гарний настрой, нас дуже багато. Так що, Хуст Health Marathon, тримайтеся! У програмі заходу забіг на 21 кілометр, на який зареєструвалось 182 учасники. Естафетний забіг – 2 учасника по 10 кілометрів, 19 команд. Естафетний – 4 учасника по 5 кілометрів, 21 команда. Також бігали і наймолодші бігуни. Всього їх зібралось майже 200. Дистанція я біжу 500 метрів. І моя ціль – добре пробігти і зайняти якесь призове місце. Так я приймала участь в забігах 600 метрів, 800. Чимало учасників бігають у Хуцькому напівмарафоні вже другий рік поспіль, відколи й проводиться сам захід. Зауважують, організація та сам формат їм подобається. Підтримують їхню думку і ті, хто завітав сюди вперше. Вчора 8 годин їхали. Тобто доклали неабияких зусиль, щоб сюди потрапити. Ми хочу подякувати дуже організаторам саме Хуцького півмарафону, що вони змогли домовитися, докласти зусиль, щоб забіг такий відбувся хоча б один в році. Я вперше приймаю участь у Хуцькому півмарафоні, але так чув від друзів і переконаний, що він один із кращих по організації. Тому приймаємо участь у всіх півмарафонах, коли є можливість, є час, тому не вдалося і пропустити і даний захід. Очікування, зрозуміло, дістати яскраві емоції, зарядитися енергією та разом із всіма добігти до фінішу. Кожен, хто здолав дистанцію, каже, головне не перемога, а все ж таки участь. Сьогодні біг 21 кілометр і 97,5 метрів, тобто півмарафон. Біглось спочатку дуже добре, 5 кілометрів відбілось, навіть не помітив. Потім мене наздогнав учасник з Луцька. У нас були сили рівні, і тож ми останні 16 кілометрів біли разом. Також відбувся й благодійний забіг на 1 кілометр для підтримки маленького, важкохворого хустянина Йосипа. Його родині неабияк потрібна фінансова допомога для боротьби з недугою. Звісно, я рада. Я дуже дякую кожному, хто прийшов брати участь у цьому забігу. Я дуже рада молоді Хуста і взагалі всієї України. Тут багато дуже. Дуже всім дякую. Завершився забіг відзначенням найкращих у різних категоріях. Усі від малого до великого отримали цінні подарунки та медалі, а ще купу позитивних вражень. Організатори ж, в свою чергу, кажуть, що свято й надалі буде проводитися традиційно, адже підтримка спорту є надважливою та у пріоритеті. Подія, на яку чекають цілий рік. Посмішки дітей, радість учасників, жага до перемоги – все це Хуський напівмарафон. Я дуже задоволений тим, що не дивлячись на таку складну ситуацію, яку ми сьогодні переживаємо, бачите, яка кількість людей приїхала звідсіля, з усієї України, і це дуже приємно. Я дуже хочу подякувати всім, хто зміг прибути на сьогоднішнє свято, таке свято спорту в нашому місті. Емоції дуже хороші, традиційно вже другий рік підтримуємо марафон. Я думаю, що наступного року також буде хороша така акція. Дуже позитивно. Є трішки страх, що я все-таки пробіжу. Але класно. Атмосферно, душевно, всі заряджені люди. Дуже приємно, що такий спосіб життя ми вибираємо. Це наш якби образ життя, і ми хочемо це пропагувати і далі. Спортсмени та дорослі впевнено крокують по дистанції на півмарафону, а зовсім юні учасники разом з батьками роблять маленькі, але такі важливі перші спортивні кроки. Дуже гарно, багато людей, більше ніж того року. Діти веселі, свято. З друзями. Мені дуже сподобалося, тут дуже красиво, також все гарно організовано. Сотні спортсменів з різних куточків нашої країни приїхали на змагання сюди, в Хуст. І за їх словами, ані трохи не пошкодували. Чудесне, гарне, я до нього не доготувалася і так не... Несподівано мені говорять, що я другою прибігла. Дуже гарні пейзажі, варто приїхати, варто змагатися. Дуже приємно, що сьогодні
така прекрасна подія організована в Хусі. Дуже багато людей, адже спорт – це життя, рух – це життя. І сьогодні багато учасників, дуже багато наших друзів. І ви бачите, спорт об'єднує всі спеціальності. Я сьогодні представляю культуру. Єгор. Ми сьогодні з Ужгорода приїхали навмисно, щоб прийняти участь. Думаю, що це важливий такий показник того, що спорт – це розвиток. І це добре, що так багато людей обирають розвиток. Перший раз в Хусті. Дуже сподобалася організація. Таке гарне містечко. Обов'язково приїду ще раз сюди. Організаторам дуже велика вдячність, дуже велика. Вони організували все на найвищому рівні. Всі відмітили високий рівень підготовки змагань. І це не дивно, адже кожного разу велика родина учасників Хуського напівмарафону неупинно поповнюється. У нас дуже активно відгукнулися всі люди, дуже багато хустян, більше ніж минулого року. У нас більше 300 учасників на основній дистанції, близько 100 дітей, більше вже 120 чи 150 людей на благодійний. Тобто загальна кількість майже 600 учасників буде на всіх дистанціях в загальному. Що порівнюючи з минулим роком, то майже в два рази більше. Не дарма було наголошено про родинний затишок змагань, адже важко було не помітити атмосферу свята на центральній площі міста. Це і дитячі локації, жива та запальна музика та домашня кухня. Це Бабрачгуя аж буде так по-нашому, по-мадярськи, по-українськи. Тут вже і українці однаково знають. Ми дуже вдячні. Прошлий рік, як ми пропозицію висували на підтримку для апетита ЗТМР «Лісівник», наша організація «Хуська мисливська», цього року були вже запрошені. Ось так. Ну, спільно вся організація районна, хто чим може. Забрідь, вільшани, бринзою, сиром, вишково, колбасою, дикою. Ось так. Ну і наші повари готують традиційний угорський бограч із традиційним рецептом. Так що ми дбаємо про апетит. Можна із впевненістю сказати, що Хуський напівмарафон – це нова, але вже впізнавана традиція міста Натисою. Тож вже від сьогодні, без сумніву, починається відлік нового наступного марафону.